Наталія Опенко, корінна кримчанка, каже, 10 років, як з матір'ю та маленьким сином залишила Крим. На ній прикраса з кримсько-татарською символікою. Жінка каже, дуже сумує за рідним домом. Це небо над Кримом і золота тамга, символ мудрості, злагоди, всього гарного. Для мене, знаєте, вона як такий зв'язок з Кримом. Півострів, каже, залишили, коли стало зрозуміло, Росія розпочинає війну. Ніч з 26 на 27 лютого, коли вже вночі пішли, полетіли транспортники воєнні з важкою технікою, коли вже через Керченську переправу стали перевозити і людей, і техніку, і стало зрозуміло, що відбувається щось страшне, почалися погрози там від колег, від сусідів. На початку цього року Наталія переїхала до Хмельницького із Запоріжжя. Від 2014-го, розповідає, жила в кількох містах, вивчила українську, якою не володіла, та згадує перші мітинги на півострові, які були на початку проукраїнськими, доки там не почали з'являтися гастролери. Голова меджлісу кримсько-татарського народу Рифат Чубаров у фільмі «Крим нескорений» розповідає про один із таких мітингів. Мені подзвонив начальник СБУ по Криму і сказав, що в натовпі перебувають двоє людей з автоматами. Я спитав, яка їх задача. Він сказав, в потрібний момент відкрити вогонь. Я спитав, який бік. Він сказав, напевне, немає значення, тому що їм треба спровокувати бійню. Правозахисник Ескендер Барієв телеканалу «Крим Реалії» розповів про мітингувальника Ришата Амедова. Той виходив на одиночні пікети, його схопили росіяни, і тіло його знайшли за 2 тижні за 60 кілометрів від Сімферополя. Його тіло було скалічене, були виколоті очі, рот заклеєний скотчем. Видно, над ним дуже сильно знущались. У Криму залишається чимало людей, які ідентифікують себе як громадяни України та не можуть виїхати з різних причин, розповідає Наталія Опенко. За її словами, вона очолила громадську організацію «Крим-СОС» на Хмельниччині, бо її землякам на окупованій території потрібна допомога. Їхні права порушуються. Перше – право на безпеку. Дівчина тату-майстер в Севастополі виклала свої роботи. Фотографії. І там, окрім інших якихось зображень, були зображення української символіки. Згодом цю дівчину стали переслідувати. Вчиняється тиск на цих людей, на їхні родини. Тобто починаються зайві питання, виклики на допити. Друге право, яке порушується – навчатися рідною мовою – українською чи кримсько-татарською. Такі класи в Криму закрили, школи перепрофілювали на російські програми. Наталія каже, попри все, вірить, що Крим буде українським. Ментально я його не залишила, я подумки і серцем я залишаюся в Криму, і я не полишаю надії, що згодом ми додому повернемося, деокупований, вільний український Крим. Світлана Поробок, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.